Росіяни знищили колекцію та не змогли знищити любов до свого хобі. Житель села Кам'янка Василь Соляк на Харківщині з 1982 року колекціонував платівки. Бібі Кінг, 72-й год. Я з 82-го року їх збирав. Ця коробка, це були англійські диски повністю. А це що оставили рашики, що вони нам принесли. Та після повномасштабного вторгнення був змушений покинути свої зібрання в окупованому будинку. На жаль, росіяни знищили його майже повністю. Ця історія могла б на цьому і закінчитися, проте сюжет на телебаченні зробив диво. Люди з усього світу почали надсилати чоловіку посилки з платівками. Зокрема, нові надходження колекції «Василь» отримав не лише з України, а й Польщі, Великої Британії та США. Я не знаю, в Бурятії є такі диски чи не? Ми просто кидали їх в огород. А для чого? Ну, щоб нанести нам... Ну, для чого вони срать ходили на второй етаж за вираження? І кругом. Соляник розповідає, що за 2 тижні він отримав близько сотні альбомів, і вже навіть є повторювання, які він збирається віддати на благодійність або комусь подарувати. І просить людей більше не надсилати йому такі подарунки, а краще віддати гроші на ЗСУ, бо перемога нині набагато важливіша за його колекцію, додав чоловік.